У столиці російського Башкортостану, Уфі, сотні людей вийшли на протест, щоб підтримати активіста Фаїля Алсинова. Люди вимагали закрити кримінальне провадження проти екоактивіста. І попри те, що мітинг був мирний, без затримань не минулося. Чи може з іскри цих протестів розгорітися полум'я визвольної боротьби по всій Росії? Ольга Жидецька аналізувала. На мітинг в Уфі, попри застереження російської влади, зібрався чималий натовп. Люди вийшли підтримати засудженого екоактивіста Фаїла Алсинова. Протест, кажуть, мирний. Звісно, ми гордимося своїми корнями. Поємо свої пісні, башкірські, народні, і російські поємо, і всякі. Ми многонаціональний народ. В общем, ми всі один за всіх, всі за одного. Алсинова в республіці вважають героєм. Він захищав башкирську мову, культуру та права. І вирок 4 роки колонії виглядає, кажуть активісти, як помста від губернатора. Алсинов не дозволив знищити місцеву природну пам'ятку – гору Куштау, яку росіяни хотіли віддати під розробку башкирської содової компанії. Завадити народному мітингу спробували силовики. Ми що, тут якийсь... В фашистському режимі живемо, що ли? Любой чоловік має конституційне право, 5 стаття Конституції, має право висказати своє мнення. Я ж не призиваю вооруженого мятежу, це саме. У підсумку масштабного протистояння між активістами та силовиками не сталося. З десяток пікетувальників затримали, ще зо 20 упроторили до СІЗО напередодні у місті Баймаку. Ці протести стали наймасовішими в Росії від початку повномасштабного вторгнення до України. Та чи продовжаться вони і чи розгориться з башкирської іскри полум'я народних повстань? Для цього, кажуть політологи, протестувальники мають висунути вагомі політичні вимоги. Якщо вони зможуть сюди включити, наприклад, питання, які актуальні для всієї республіки, ну, це може бути і загибель виходців з Башкортостану в Україні, а також це може бути відставка голови республіки, якщо вони будуть висувати політичні питання, наприклад, більше прав для республіки, щоб центр надав якихось там ще привілеїв, тощо, то звичайно тоді є підстави, що їх підтримують. Поки ж протести в Уфі та Баймаку здебільшого мають спонтанний локальний характер. При цьому у їх підготовці тамтешня влада та деякі політики вже встигли звинуватити США та Україну. Хоча у Кремлі суттєвим народне обурення башкирів не вважають. Я не погодився б із формулюванням масові заворушення та масові протести. Там немає масових заворушень та масових протестів. Там є окремі прояви, що більше стосуються компетентності місцевої влади та органів правопорядку. Думаю, що волнення в тому іншому виді, звісно, продовжиться. В активній фазі, лі на вулиці, на кухнях, лі во дворах. Ну, що там буде ще відбуватися? Просто так в пісок йти, от прямо зараз, ця історія ніяк не може. Заживою заділи багатьох, навіть тих, кого це ще вчора не задівало. Тим часом в українській розвідці вважають, що такі протести можуть поширитися і на інші регіони. Але для того, щоб вони стали ефективними, пікетувальникам треба радикалізуватися, пояснюють політологи. І якщо почнеться сильно в одному регіоні, то велика вірогідність, що це перекинеться на інше. Чому перекинеться? Тому що насправді є дуже велике напруження російської держави, російського репресивного апарату, який зараз фактично дуже багато сил приділяє на війну в Україні. І, в принципі, невдоволення людей, воно не явно таке в російських регіонах, але все ж таки є. І це погіршення і соціально-економічної ситуації, і похоронки з України. Ну і зараз ми бачимо, що ще проблеми є з опаленням, світлом в багатьох регіонах. У якому саме регіоні росіяни виявляться найменш терплячими, політологи прогнозувати не беруться. Кожен суб'єкт федерації має свої больові точки, які можуть вибухнути. Але упереджувати ці проблеми зайнятому війною Кремлю ніколи. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».